Дорогі українці, українки, сьогодні ще тривав розбір завалів в Дніпрі. Після російського удару більш ніж 20 людей були поранені. Цим ударом усім надано необхідну допомогу, але, на жаль, 5 людей загинуло. Серед них дитина. В Києві від наслідків удару шахетів загинула дівчина, 14 років їй було. Мої співчуття всім рідним та близьким. Сьогодні завдано удар по Костянтинівці. Донецька область. Четверо працівників поліції постраждали. Обстріли були і на Сумщині, і Харківщина. Під ударами Донеччина, на півдні нашої держави. Це Одеса, Запоріжжя, наша Херсонщина. Кожна така доба війни доводить лише те, що в Москві налаштовані на продовження агресії. Більше нічого вони там не хочуть. І саме тому вони намагаються збільшити їхнє оборонне виробництво. І саме за рахунок обходу санкцій. Саме тому беруть у спільники все більше Північну Корею. І вже днями їхні солдати можуть бути на полі бою проти України. Україна змушена буде в Європі фактично воювати проти Північної Кореї. Це умови, коли відсутність більш сильних рішень партнерів на підтримку України тільки спонукає Путіна вкладатись далі в терор. Світ може зупинити розгортання війни. Абстракцій та слів для цього замало. Конкретні кроки потрібні. Ми дали всі такі кроки в плані перемоги. Те, що не дозволить винуватцям війни стати ще більш агресивними. Ми очікуємо необхідного більшого тиску на Росію. Ми очікуємо більшої підтримки для України. І це буде справедливо. І час, який спливає, поки рішень немає, це, на жаль, постійні російські удари. Це постійні втрати наших життів. Наступний тиждень буде часом нашої дуже активної роботи з партнерами заради підтримки наших воїнів, передусім воїнів на фронті, та заради нашої стратегії примусу Росії до завершення війни. Ми готуємо важливі сигнали підтримки. Сьогодні ж я хочу відзначити різних наших людей, які щодня і щоночі працюють для захисту українців від російських ударів, які надають допомогу і завжди на захисті життя. Дніпро. Весь колектив ДСНС України на Дніпровщині. Та особливо Євген Банчук, Дмитро Савуляк, Дмитро Лучка, Олександр Тикла. Також працівників Національної поліції Олексій Скакун та Карина Алієва. Я дякую вам та вашим колегам Суми і область Олександр Матвієнка, Віталій Каплун, Юрій Костюк. Це працівників ДСНС України в області. Також поліцейські Сергій Заруцький та Геннадій Терещенко. Дякую вам, хлопці. Херсонщина, рятувальники Олег Засименко, Костянтин Набока, Дмитро Волков, Микола Катрук. А також капітани поліції. Обидва служать в Корді. Це Дмитро Гмиря та Андрій Катлюба. Дякую. Харківщина, хлопці, які працюють в групах для евакуації людей із зони небезпеки. Працівники ДСНС Володимир Затірка, Євген Афонів, Сергій Качаненко та з Національної поліції України Сергій Гуськов та Уліян Пігаль. Дякую за цілодобову роботу і реальне служіння людям та Україні. Дякую всім, хто з України, хто з нашим народом, кожному воїну дякую, хто захищає нашу державу, тримає наші українські позиції. І всіма своїми силами знищує окупанта. Обов'язково маємо захистити Україну. Слава Україні!